Ну і куди летять українці зараз? Про це дізнається наша колега Евеліна Котлярова. Вона поїхала в Бориспіль запитати мандрівників, яким країнам надають перевагу, чи всюди треба здавати тести. Евеліно, вітаємо. Що вдалося дізнатися? Вітаю. Передусім хочу сказати, що настрій у Борисполі відпочинковий. Люди приїжджають, і можна от побачити навіть, що вони в такому легкому вбранні вже готові там пересидіти в літаку 2-3-4-5 годин і вийти на якесь тепле узбережжя. Судячи із дошки оголошень аеропорту Бориспіль, зараз можна прилетіти до Єгипту, а також до Об'єднаних Арабських Еміратів. Саме тому серед опитаних чимало, а якщо бути точними, то всі, крім однієї людини, з яким ми поспілкувалися, вони всі летять до Єгипту. І як одним з аргументів називають, що цей напрямок для відпочинку, він є найбільш бюджетним. Різні називають терміни, які вони збираються там бути. Хтось 5 днів, хтось 8, хтось 14. Однак, все ж таки, Єгипет – один з найбільш популярних напрямків. Ну, кажуть, що зараз там тепло, та й взагалі в багатьох людей є ось така традиція бути часто в Єгипті взимку. На жаль, або на щастя, людей, які летять до Грузії, а також до інших країн, яким нещодавно, а саме от з 1 березня, вже раді, в яких в цих країнах вже раді українцям, вони можуть туди приїхати, прилетіти по безвізу. Зокрема, цей Карибський басейн нас чекає до острівної країни в Карибському морі, до Гренади, можна приїхати, а також до трьох островів, і також у Карибському морі. Це, зокрема, Бонайре та Саба. Також хотіли і на Кіпрі нас вітати, однак зараз поки що не чекають, тому що Україна належить до сірої зони. Ну, і що говорять люди, які збираються відлетіти? Ось пропоную послухати. Єгипет. А чому ви вирішили зараз полетіти? Тому що бюджетний, саме бюджетний відпочинок. Ну і там, в принципі, да, погода вже вроді би як нормалізувалась. Важко було здавати оцю всю процедуру, тести проходити, здавати? Ні, не важко. Воно все налажено, так що нормально. Ми часто літаємо в Єгипет. Дешево зараз в Єгипті? Ні. Куди ви летите? Шарм-аль-Шейх. Дуже сильно це поїздки ці по бюджету б'ють? Не завжди. Треба вибирати на свій гаманець. І не обійшлося і без курйозів. Як бачимо, одразу кілька новин, пов'язаних із контрабандою і порушенням на митниці. І ось сьогодні, 1 березня, в перший день весни, четверо громадян Узбекистану хотіли відлетіти в теплі краї до Домінікани за підробленими паспортами. Однак, замість теплого узбережжя, на них тепер чекає суд. Тож, закликаємо всіх таких порушень не робити і все ж таки почекати, поки назбираєте до Домінікани або до інших теплих країн без порушень, а просто чесним шляхом туди відлетіти. Наразі у мене все. Колеги, вам слово. Еліно, спасибі. Я думаю, що зараз спасибі кажуть нашій колезі, правоохоронці та митники, оскільки вона закликає чесним шляхом туди летіти. Ну, звичайно. Саме так. Евеліна Котлярова була з нами на зв'язку.